Відтепер паспортний офіс центру «Віза» на площі Молодіжній 1 щодня готовий прийняти 30 замовників біометричних закордонних паспортів і по 12 клієнтів у територіальних підрозділах Офісу Центрально-міського та Інгулецького районів. Їхні адреси – вулиця Староярмаркова, 44 та проспект Південний, 1. Реєстрація на прийом здійснюється лише в електронному вигляді. Для того, щоб зареєструватися, вам необхідно зайти на сайт виконкому Криворізької міської ради або на веб-портал Криворізький ресурсний центр і обрати територіальний підрозділ, щоб подальшому там оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Прийом документів та видача готових паспортів проводяться в будні з 9 до 16 години. Ситуація з виготовленням біометричних закордонних документів поволі стає кращою, зазначають у Центральному паспортному офісі «Візи». За прискореною процедурою паспорт можна отримати через 2 тижні, заплативши 810 гривень 32 копійки. За звичайною процедурою документ обіцяють видати за 3 місяці. Ця послуга коштує 557 гривень 32 копійки. Тетяна Васильєва, Борис Торохтій, «Цей день».